На Миколаївщині визнали критичним стан доріг. Смертельне ДТП в центрі міста. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Вчора в ході позачергової сесії облради депутати проголосували за визнання критичного стану автомобільних доріг державного та місцевого значення, зокрема ділянок трас Н-11 Миколаїв-Дніпро і Н-14 Миколаїв-Кропивницький. За це рішення проголосувало 36 депутатів. Таким чином планують мотивувати Кабмін розпочати фінансування ремонту. Водії розповідають про стан дороги Н-14. Як потік був, так і є. Але люди їдуть, страждають, тобто безвихідна ситуація. Ремонтувати ще раніше потрібно було, а ремонт тільки капітальний. Так зараз виглядає ділянка дороги, що поєднує Миколаїв та Кропивницький. У жителів прилеглих сіл альтернативи немає. Вони користуються цією трасою. Їжджу, але стан дуже поганому стані. Поломана ходова. Все колеса, диски погнуті, колеса летять, ходова не витримує. Купувати тільки ось такі ось, може на разів 20 вистачить, а потім там десь здавати на металобрухт. Купувати таку ж, тому що їздити на нормальних тут не можна. Ну ви уявіть, люди зранку їздять хвилин 15 по цій дорозі. Раніше, коли там років 15 назад можна було, не знаю, за 2 хвилини проїхати, зараз хвилин 20 будеш їхати. Загалом на Миколаївщині майже 400 кілометрів доріг, які потребують негайного ремонту, говорить заступник начальника служби автомобільних доріг Миколаївській області Михайло Ганич. По розрахункам для виконання робіт з ремонту щебенево-піщаними сумішами, це близько 1 мільярд гривень. Для ремонту асфальтобетонними сумішами та ремонтом основи під асфальтобетон ШПС це близько 4,7 мільярда гривень. Обговорення під час сесії зводилось до того, що у служби автомобільних доріг бракує грошей на виконання цих робіт. Для мінімальної потреби для робіт на експлуатаційне утримання потрібно 200 мільярдів. Ми цього мільярда не маємо. По експлуатаційному утриманню на 2019 рік з максимальної, тобто мінімальної потреби 195,9 мільйонів гривень затверджено фінансування 168,8. На проєктні роботи по капітальному ремонту та реконструкцію 10 мільйонів гривень, 500 мільйонів гривень на проведення робіт з капітального ремонту автодороги Н-14, 180 мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт по автодорозі Н-11 і 50 мільйонів на поточний середній ремонт автодороги Т-15-07. Після 2 годин обговорень депутати підтримали перелік аварійних доріг, до якого внесли також дорогу Березнегувати Баштанка. При цьому рішення про розробку проєкту ремонту траси Одеса-Новий Буг не підтримали. Депутат обласної ради Михайло Талпа нагадав присутнім про доручення президента України під час його візиту до Миколаївської області. Нам потрібен план дій на ці 3 дороги – Н-11, Н-14, Н-24. Ми повинні зрозуміти, скільки є грошей, скільки грошей не вистачає, і чи можемо ми побудувати всі ці 3 дороги за час цього року і наступного, тобто за 2 роки. Це те, що президент Зеленський запропонував, будучи на дорозі Н-14. В ході засідання в проєкт внесли пропозицію сформувати делегацію, провести виїзне засідання сесії Верховній Раді. Катерина Балієва, Ігор Чорний, Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Вчора, 10 вересня, на вулиці Космонавтів між проспектом Богоявленським та Миру сталася дорожньо-транспортна пригода. Загинула 65-річна жінка-пішохід. 45-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем «Кіа», скоїла наїзд на 65-річну жінку, яка перетинала проїзну частину дороги на нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди потерпіла від отриманих тілесних ушкоджень, загинула на місці. Тіло жінки з-під автомобіля дістали рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС у Миколаївській області.
підняли задню частину транспортного засобу домкратом. За допомогою кошми поклали тіло загиблої жінки та дістали її з-під транспортного засобу. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Станом на 17:30 на місці події працювали поліцейські. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю хвилину. Повертайтесь у нашу ранкову студію. Передаю слово Денису Бобкову.